16-річна Діана пішла на дискотеку у День Незалежності та не повернулась. В неї фотомодельна внішність, сексуальне рабство, це зараз процвітає. Її закривавлений телефон лежав за 200 метрів від власного дому. Страшно, це все почалося, я кошмарі. У злочині підозрювали хлопця зниклої. Ревнивий, вона ж красива. Але затримали того, хто її ніколи не знав. Злочин особливо такий страшний, він не здатний на це. А мати Діани вважає, в злочині замішаний місцевий мажор. Бачили так, що вона сідала в цю машину. Аби дізнатися, хто насправді причетний до зникнення Діани, нам довелося провести детектор дружині підозрюваного. Що вона знає про ніч трагедії і що може приховувати від слідства? Хто виявиться маніяком у цій гучній історії, яка шокувала всю Кіровоградщину? Які секрети знає про вас ваш мобільний телефон? Місце знаходження? Зв'язки? А може таємні бажання з історії пошуку? У сьогоднішній історії все почалося із дзвінка з ось такого смартфону, а закінчилося тим, що вийшли на маніяка. У ту ніч Олена лягла спати раніше, ніж зазвичай. Поставила телефон на режим вібро і міцно заснула. Та сон перервали. Хтось сильно тарабанив у вікно. Олена поспіхом вдягнулась і вибігла на поріг. Це було 20 хвилин, бо половина десь третього. Коли я відчинила двері, там стояла Настя. Її запитання було, а Діана вдома? Настя – подружка 16-річної Олениної доньки Діани. Але чому питає про неї, адже ввечері вони удвох пішли гуляти? Та дивлячись, наскільки Настя перелякана, жінка кинулась до доншиної спальні. Зайшла в її кімнату, відчинила двері, її там не було. То був День Незалежності, 24 серпня. Олена разом з чоловіком та донькою Діаною збирали картоплю. Сім'я аграріїв має декілька соток землі, тож повернулись з поля втомлені. Та Діана все одно почала відпрошуватись на дискотеку, яку влітку майже ніколи не пропускала. Кажу, дочь, ти не заморилася? Були ж на городі, може, відпочила? Вона, та ні. Бо позвонили, ну, якби всі роз'їжджаються вже на навчання. Останнє свято велике в нашому селі. Вона швидко зібралася, одяглася блузку, яка їй пасувала, з красивими рюшиками. Я їй ще нагадала про те, що це ввечері буде холодно. Вона взяла з собою червоний кардиган, в неї був. Все було дуже добре, вона була дуже в хорошому настрої. У коридорі взула білі босоніжки на підборах. Взяла жіночу маленьку сумочку золотого кольору і вийшла на двір, де на неї вже чекала Настя. Тоді дівчата ще вмовили Олену дозволити погуляти Діані довше, ніж зазвичай. Я сказала, ну добре, давай до півдругого. Але ж вона, а можна, бо Настя до двох, щоб ми в місті. Ну, я погодилася тільки з тією умовою, що тебе буде кому провести. А тепер Олена дивилась на порожнє ліжко своєї доньки, на перелякану Настю, що стояла поряд, і геть не розуміла, куди бігти та що робити. Час поділився на до і після в моєму житті. Я жила, а потім мене не стало. Як так сталося, що подруга повернулась додому, а Діана – ні? Що відбулося в ту святкову ніч? Перед тим, як зникнути, Діана встигла попередити про небезпеку. Школярка дзвонила зі свого мобільного і кричала. «Зателефонуй мамі, я вся в крові». Зрештою, Настя трохи заспокоїлась і почала розповідати Олені, як все було в ту ніч. Той день це був концерт біля будинку культури, але ми на концерт не встигли. Ми сиділи, відпочивали в нашому барі. Компанія зібралась невеличка – Настя, Діана і три хлопця. Усі місцеві навчались в одній школі. Приблизно о першій ночі Настя сказала, що йде додому, і покликала з собою Діану, але та чомусь відмовила. Вона якось не згодилась,
І я кажу, ну добре, тоді я пішла, тому що мені рано потрібно було прокинутися. Кажу, ну ти ж потім якось мені чи зателефонуєш, це в такому плані було. Вона мене обняла, поцілувала мене в щічку, я їй також, і розпрощалась. Додому Настя дісталася на таксі. Одразу лягла спати, та десь через годину її розбудив телефонний дзвінок. Виклик був не від Діани, а від коханого подруги. Дзвони Славік, її хлопець. Ну, я думаю, що трапилось, беру слухавку. Він каже, він там вже все в істериці, так і так не бере слухавки, там якісь собаки, якісь гавки, щось. Вона сказала, телефонуй мамі. Славку говорив плутано, та Настя не стала зволікати і подзвонила мамі Діани. Але телефон жінки стояв у ту ніч на режимі вібро, і виклик вона просто не почула. Тож Настя сіла на велосипед і помчала до будинку подружки. Стукає в двері, виходить Світлина і дивиться на мене, кажу, а де Діана? А її немає. І це все почалось, як в тому кошмарі. Діана пішла з дискотеки через 30 хвилин після Насті. Дівчину хотіли провести однокласники, але вона відмовилась. Ходити пішки в селі, де один одного знає – звичайна річ. Тож ніхто не здивувався, що о другій ночі Діана пішла додому сама, пішки, 2 кілометри. Єдиним її попутником був тоді коханий, з яким вона спілкувалась телефоном. Славко пригадує. Я з нею розмовлював, виходить, вона йшла, потім почала різко кричати, і я не вмів, що случилось, я не випав, що вона мене теж кричить, не зустріти з цим криком дуже сильно. Шуршання було таке, що відчув, що це просто що собаки гавкають. Ну, дуже, ну, громко. А я почав подумав, що собаки не гавкали. І вона сказала, типу, я, у мене кров, каже, і дзвони мамі. Я одразу, виходить, тільки включається, і дзвонюєш її мамі, а з другого телефону їй перезвонюєш, Діані, і виходить, вона вже поза зоною, а мамі їй, короче, ну, не дозвонився. А ви чули якісь чоловічі голоси? Ні, я взагалі не чув взагалі. Я теж кажу, крім собаки, я пішов на сильно гавкав, я нічого не чув. І те, що вона дуже сильно кричала. Що трапилось з Діаною? Хто і навіщо її викрав? В неї фотомодельна внішність, сексуальне рабство, це зараз процвітає. І чому заговорили про маніяка? Батьки Діани вибігли на пошуки 16-річної доньки. Вони чомусь подумали, що на неї напали собаки. Але коли знайшли її телефон, зрозуміли, 4 лапи тут ні до чого. Треба шукати викрадача. З'ясувавши усі обставини того вечора та ночі, батько зниклої Діани разом із Настею сіли в машину та вирушили на пошуки. Їхали дорогою, якою школярка мала повертатися додому. Зупинялись біля кожного куща. Спочатку просто, потім по кущах, потім ми думали, ну якщо це собаки, можливо, там собака напала там чи як, ну можливо. Потім в балку спустилися. Олена залишилась вдома з маленькою дитиною, але не знаходила собі місця. Спочатку весь час дзвонила доньці, але телефон був поза зоною, а зрештою побігла на пошуки. Я в цей момент з ними спілкувалася. Я на свій страх і ризик закриваю меншу доньку і йду по вулиці сама. І в цей час постійно її кличу в темноті. Може, вона до когось забігла додому, тому що собаки мало лі. Потім я почала набирати у швидку допомогу. Чи не привозили таку дівчинку мало лі, може, хтось із друзів або знайомих, і хтось повіз її до лікарні. Прикмети її одягнення, постійно мені відповідали, ні, не було. На мамин крик на вулицю повиходили місцеві. Олена питала кожного, чи не бачили вони дівчину 16 років з довгим волоссям. І з'ясувалось, люди дещо чули. Вроді чула, що не бей хтось. Так, що крик історичний був, ну такий. Вона так в вікно подивилася, не видно нікого. Вийшла сюди, вже все, нікого не було. Побачила силует чоловічий, який світає щось фонариком в кущах. І все, ну була вже повна тиша. Після таких свідчень Олена зрозуміла одне – ніякі собаки на її доньку не нападали. Час викликати поліцію. Увага усім патрулям! З них підліток, дівчина, 16 років. Поліцейські на виклик приїхали зі службовими собаками. Знадобився одяг Діани, аби вони взяли її слід. 4 лапи повели у центр села. Як
якщо вона казала, що в неї кров, то десь повинна залишитися кров. Ми пішли в напрямку кафе і, пройдя 200 метрів, ми побачили кров. Одну пляму, потім нижче другу пляму, потім ми почали в обратному напрямку звертатися назад додому. Ми побачили на обочині розбитий телефон увесь у крові. Мати одразу зрозуміла, чому з донькою не було зв'язку. Був взагалі розтрощений, екран був геть, ну, там не те, що там живого місця не було на тому телефоні, наче по ньому чи топталися. Навіть такі маленькі осколочки вже повисипалися, весь закривалений такий, ніби якась боротьба якась була чи щось в такому плані, це було страшно. Кривавий слід привів собак до сусіднього провулку. Невеликі каплі крові, так як людина просто йде, і заведене в переулок. І ця кров була посередині, вона не була ні з одного боку, ні з другого. Таке враження, що якби, як ложили в багажник. Хто викрав школярку за 200 метрів від її дому? Під підозру у викраденні школярки потрапили 185 чоловіків, які того вечора відпочивали у місцевому барі. Та мати зниклої запідозрила у злочині нареченого доньки, того самого Славка, який першим телефоном повідомив подрузі, що з Діаною щось трапилось. Про те, що в селі Субоці зникла школярка, знали всі ще до світанку. О 4 години ранку, наче один за одним дзвонить телефон у мене в чоловіка, що ви знаєте, що таке случилось, Діана не знайшла, там 4 хати до дому. У нас був просто ужас, я навіть не знаю, це була паніка, не може такого бути. Оскільки собаки втратили слід зниклої, по тривозі підняли МНСників та додаткові групи правоохоронців. Прочесували всі посадки, всі озера, я навіть побувала в таких місцях, що я не могла подумати, що вони є в нашій місцевості. Свої загони поліції були МЧСники, а люди місцеві, багато було із різних сіл. От приїжджали утром, говорили, куди їдемо, що допомагати. Приїжджали, допомагали бензином. Ну, так, люди злагоджено працювали. І перший день це пошуки були хаотичні, можна так сказати. Вже з другого дня пошуки вже вони були більш ціленаправлені. Уже оперативний штаб давав завдання. Але пошуки, які розпочались з перших годин зникнення, не дали результату. Тоді мати Діани припустила, за донькою приїхали цілеспрямовано. Тому що в неї фотомодельна внішність, дуже длинні ноги, худорлявість, молодий вік. Це зараз у нас, ви ж розумієте, процвітає, що за кордоном, що в нашій країні. Сексуальне рабство. Та хто міг знати, що дівчина верталась саме тієї ночі? В барі, де гуляла Діана, було 185 чоловік. Невже злочинець хтось із них? Як я там виросла, де пропала дитина, це моя вулиця, то одне я розуміла відразу, що та людина, яка забрала Діану місцева, там не так просто знайти, як там поворот, як там з'їхати з траси. У нас є нормальна асфальтна дорога з хорошим освітленням, можна раз і виїхати, а ні, вже поїхав такими об'їзними путями. І в цій версії про місцевого викрадача все частіше лунало ім'я Славко. Це той самий хлопець Діани. З ним останнім вона говорила. Казали, що це він там наслав якихось хлопців, щоб вони її там забрали, там прилякали. Ну. Та навіщо юнаку зв'язуватися з криміналом? Здавалося б, в нього алібі. Він в Києві на службі, але... Постійно рівнував до всіх. Її друзі, її однокласники, її однолітки, щоб вона не спілкувалася з ними. Щоб у неї чисто були дівчата. Він навіть в телефоні у неї удаляв її підписчиків. Рівнивий, ну вона ж красива. Вона красива, вона така видна дівчина. От, можливо, тому рівнував. Вона така струнка, така висока, це як Діана підбореться взагалі. Ну, там були хлопці, були знялицяльники. Ну, там, вона всім вона подобалась, вона дуже була гарна дівчина, вона подобалась багатьом. Але дівчина не робила ставку на свою ефектну зовнішність, не планувала бути моделлю, а хотіла стати вчителем з географії.
сестра моєї дружини була класним керівником і її постійно відзивалася про неї найкращими словами. Відмінниця, активістка, завжди приймала участь у громадському житті школи. І приводу для ревнощів не давала. Вона останній рік почала не так вдягатися, не навіть покупки робити собі. Тобто більш скромніше, щоб Славік не ругався, що там коротке, щоб Славік не сказав, що там відкрите. Тобто вона робила все, щоб було добре для їхніх відносин. Тож невже після всього, що Діана робила заради Славка, він міг замовити когось, аби налякати її? Слідчі взялися перевіряти цю версію. А між тим Олена дізнала ще дещо. Виявляється, за її донькою упадав хлопець, про якого жінка нічого не знала. Я зайшла в нашу місцеву сільську раду і мені повідомили про ці стосунки з місцевим, як кажуть, мажором. Потім я звернулася до дітей. Мені підтвердили, що бачили, так, що вона сідала в цю машину. Машину цього мажора. Це пана Кайчуру дієте. Він був любовник, неї приїжджав на завод. Охранники бачили. Чоловік, про якого йдеться, Роман, 36-річний син місцевого бізнесмена. У нас два кам'яних кар'єра, які добувають камінь. І вони купили один із кар'єрів. Він батька на фірмі як головний охоронець або просто там допомагає, і батько дає йому на содержання гроші. Школярка Діана, як стверджує її мама, уникала зустрічі з дорослим чоловіком. Якщо і він і хотів Рома щось там з нею, якісь відносини мати, то більше всього, що вона відторгала. Але 24 серпня він був у барі, де відпочивала Діана. Дізнавшись таку інформацію, Олена просто вимагала у слідчих, щоб Романа також перевірили на причетність до зникнення Діани. А тим часом правоохоронці перевірили алібі Славка. Керівники військової частини, де він проходив службу, офіційно підтвердили – хлопець з частини не виходив. А роздруківка його телефонних розмов довела, нікому підозрілому він не дзвонив, аби замовити Діану. Не той вік хлопців, які можуть скоювати такі злочини. Ще вони якби не виросли до такого віку. Якщо Славко не замовляв Діану, так може це зробив Роман, якого місцеві вважають мажором. Саме йому подобалась школярка і саме йому відмовила дівчина. У слідства не було ні свідків, ні підозрюваних у справі про зникнення Діани. Єдине, що могло дати поштовх цій історії – дані геолокації. Це коли людей вираховують за сигналом їхнього телефону. Ось карта села Суботці. Тут знайшли телефон дівчини. А ось тут, за 1,5 кілометри, в той самий час, коли з Діаною щось трапилось, знаходилось двоє людей. Хто вони? Після зникнення Діани орієнтування з фотографіями дівчини було ледь не на кожному стовпі по всій Кіровоградщині. Бачив їх і 45-річний фермер Олександр, що мешкає в обласному центрі за 25 кілометрів від Субоців та займається розведенням свиней. Я свиней взагалі люблю. Це моє хобі. Я не знаю. Жінка, я кажу, я з тобою розведуся, але свиней ціну держати буду. Про викрадення десятикласниці Сашко чув, але участі в її пошуках не приймав, бо треба за господарством доглядати і за сином, який хворіє на аутизм. 40 свиней гарлають. Ну, ви розумієте, що це таке людям? І мені треба було вивезти, і я спішив. Я був зациклений, тому що мені треба було 70 тисяч дитині стимуляція мозга підписали на Київ, щоб там це все реабілітувати туди, в цей центр. Ввечері 26 серпня Олександр виїхав на заготівлю сіна разом із підсобним робітником Жорою. Почали косити за окраїни, і там так, такі там дачні участки пішли. Машини забути, щоб під'їхати. Бо я забув світ виключити і здох акумулятор. Кажу, Жора, ну піди спитай, може хтось смикне. Він вийшов на трасу, і це вже за ним вже поліція, слідила.
Жора пішов, іначе у воду канув. Сашко вже встиг машину полагодити, а його все не було. Дзвонив, щось не бере трубку, нічого. То я розвернувся, немає його. Я розвернувся та й поїхав собі додому. Дорогою фермер гадав, де ж завіявся Жора, аж раптом його роздуми несподівано перервали. Траси з'їхав, повернув на бетонку. Якась машина, стой, ніч, пістолет сунуть. Я злякався, я почав втікати. Щоб бути до людей, Бог, я, значить, якісь бандюки дачі там охороняють. Ну. Але вдома, біля двору, на чоловіка чекала ще одна машина. Сказали, що поліція, все, стой, Саша, ми Жору задержали, там все таке, почали вже казати, там, за дівчинку та те. Доки Олександр міркував, яке відношення до зникнення Діани має його робітник, події стали розвиватися дуже стрімко. Сів начальник мене посадив у машину, вони зв'язали мене вірьовками і почали током тягнути. Прив'язали до пальця провод. І крутять машинкою, і воно от током трусить, стягує отако все, глаза вилазять. Наступні кілька годин спілкування з копами чоловік пам'ятає з прогалинами. А зуби це мені виламали. А гадайте, отут була свиця, я це зуб, а це виламали. Били її рукавицями, зв'язали зразу руки цим, ззаді зв'язали такими, єсть, хомутики такі пластикові спеціально, провода стягують такі от. І все вони ними руки і ноги стягнули. Оце ось отут, ось тільки синяк трошки, ну це вже воно скрутилося за 2 роки. Оце тако бичками, оце, а як ти дівчинку цю катував? А як ти її больно ділав? А? Ех ти гадость, ти ж каже кончена, ти ж каже, іздівався над дівчинкою, каже, а тобі хорошо, печет, як тобі, нормально? Олександр зрозумів, з нього вибувають показання у прямому сенсі. Він мав зізнатися, навіщо викрав Діану і куди її подів. Тим часом в підвалі райвідділу допитували Жору, який раніше був судимий за крадіжки. Сашко бачив все на власні очі. Я коли зайшов у підвал, то така картина, якесь покривало, чи брезент, чи що там було, я не знаю, чи матраси, ну якесь це. Він голий лежав. Дубинка, презерватив на дубинку надітий, бутилки стоять якісь з водою, і він зав'язаний, кричить, там його там держуть, ногами б'ють. Але чому саме цих 2 чоловіків, які поїхали косити сіно, як вони кажуть, затримали слідчі? Виявляється, в ніч зникнення 10-класниці радіорозвідка запаленгувала недалеко від місця її викрадення мобільні Сашка та Жори. І несподівано Сашко зізнався. У ніч з 24 на 25 серпня він був у селі Субоці. Допомагав другу Жорі. Позвонив, заберем. Вже, мабуть, почало першого. Поки все заправився, поки доїхав, в центр я його забрав. Він отаку кинув оце віщі, там якась торба і якийсь мішок. Ну, мішок такий, ну, клумак там, чи картошка, чи кукуруза, чи цибуля, він казав, бо я сам її дарив, я його не щупав. Але що то були за речі? Встановили. Тієї ночі, коли зникла Діана, помічник фермера Жора пограбував в селі хату. І коли чоловіки вивозили крадене, їхні телефони запаленгували місцеві вишки мобільних операторів. Вони взяли ж локацію. Для них був самий оптимальний варіант. Це підозрюваний, який мав кримінальне прошле, який із своїх 34-17 років відсидки, тобто це дуже прекрасний варіант, і лучшого не потрібен. Не треба нікого шукати, є козел відпущення. Інших доказів проти Сашка та Жори, окрім даних геолокації, у слідчих не було. Навіть катування не змусили їх взяти вину на себе, тому через 20 днів Олександра відпустили. А ось Жору залишили під вартою. Його продовжували підозрювати у викраденні та вбивстві Діани. Через декілька днів я побачила дуже багато автомобілів. Я розуміла, що це поліція. І когось ведуть під конвоєм. Я набираю старшого кримінального відділу. І він задаю питання, а що відбувається? А що? Журик тут почав трошки розказувати. Я говорю, а що іменно? Ну, що він в кар'єрі її втопив. А як же ж він туди її довіз? На велосипеді.
через усе село. Але якщо віз на велосипеді, куди поділися краплі крові, які зникли посеред вулиці? Їх би точно відчули собаки. На це питання відповіді в слідство не було. Натомість вони запевняли, Жора втопив тіло Діани. Доказували, що вона в шахті. Там десь неподалік, вроді би, як останавлювався автомобіль. Уранова шахта під Кіровоградом, яка в землю 1000 кілометрів. Олена розуміла, до чого слідчі ведуть. Мовляв, тіло ми не знайдемо, бо в ту шахту ніхто не полізе. А Жоріка просто зроблять цапом відбувайлом. Я бачила цю шахту самолічно. Дійсно, можна туди кинути людину, і ти її не знайдеш. До води 70 метрів, а плюс в ґрунт. Кілометр, фактично. Ніхто туди не погоджувався залазити, тому що це радіоактивність. Я казала, я полізу сама. Я полізу, там моя дитина. Хто викрав школярку Діану? Як завдяки трактористу слідчі вийшли на слід злочинця? Щоб з'ясувати, хто насправді причетний до зникнення дівчини, нам довелося провести детектор дружині підозрюваного. Що вона знає про ніч трагедії і хто виявиться маніяком у цій гучній історії? Вона завершає убійство, вона тим гріється, так як батарейка. Жора залишався єдиним підозрюваним у справі про зникнення Діани. Але де знаходилась сама школярка, відомо не було. Та раптом Олена, мати зниклої, отримала повідомлення. Її дочку бачили живою у Дніпрі. На вимогу Олени, закинуту уранову шахту все ж таки обстежили за допомогою глибоководного дрону. Тіла зниклої Діани там не знайшли, і мати зітхнула з полегшенням, адже вірила, її донька жива. Шукала її живою. Постійно шукала. Сподівалася на краще. І раптом у жінки зажеврілась надія. Невідомий написав Олені на сторінці в соціальній мережі. Людина з'явилася просто в Фейсбуці, яка написала під постом, що я бачив дуже схожу дівчину. Бачили її в Дніпрі. Олена зраділа, а поліція, за її словами, ніяк не зреагувала на це повідомлення. Мені сказали, ой, та це треба відрядження, та ми поки поїдемо. Я не могла добитися, допроситися, що поїдьте, візьміть камери спостереження. Тим більше він каже район, конкретизацію, йде на зустріч, надає інформацію. Вони не хотіли цього робити. Аби змусити слідчих перевірити цю версію, Олена пішла на рішучі дії. Вони туди 2 тижні не хотіли їхати. Ми перекривали дорогу. Благодаря моїм знайомим. Відрядження поліцейських не було результативним, але принаймні перевірили інформацію. А слідчі і далі наполягали. Що це Жорік. Що лучшого варіанта не шукайте. Що таке сталося, що це не, ну, це тільки він. Тим паче з'ясували алібі місцевого мажора Романа. В ніч, коли зникла Діана, той був на риболовлі з друзями. Нам особисто про це розповіла його бабуся. Міліція приходила, все узнавали, несколько разів приходили, а потім розібрались, він там не при чому. Ну, він тоді робив отам на ставку батьковому у тому селі. Там була ціла бригада робила на цих ставках. І рибу ловили, і мальків запускали. Чи був він? Так, він був там ночі. Так, в ту ночі, так? Так. Да, а от просто сигнал мобільного телефону зафіксували недалеко від місця зникнення цієї дівчинки. А в Субицях ви були? Ні, в Субицях ми не були. Многие считают, что Роман, он был неравнодушен к этой Діані. Другому вообще ни разу с ней не видел. Я никогда их не видел вместе. Ми і самого Романа запитали, де він був у ніч з 24 на 25 серпня. Той зреагував агресивно. Я не знаю, хто не звините мене, покидайте мій номер. Ми всі нормальні люди. Тож де згодом знайшли Діану? Білі босоніжки та червоний кардиган. Минуло 7 місяців. 26 березня 2019 року на поля Кіровоградщини виїхали трактористи. Один з водіїв наткнувся на щось червоне. На виклик приїхали поліцейські. І все, що вони знайшли, помістилось ось у таку
картонну коробку. Мені повідомили знайомі, що щось дивне відбувається, здається, знайшли Діану. Ми сіли в автомобіль і поїхали. В тому направленні серед поля ми побачили кучу людей. Ми розуміли, що це там. Поїхав мій дядя обробляти своє поле. На культиватор побачив, що намоталася червона тряпка. І воно загрібало землю. Він виліз з кабіни, зняв цю тряпку. Те, що з кабіни трактора виглядало брудною ганчіркою, виявилося червоним клаптем якогось одягу. Далі було страшніше. Потягнулись волоси, білі, длинні волоси. Случився шок, він пішов в кабіну, взяв телефон і зателефонував поліції. Хоча з дня зникнення Діани минуло вже 7 місяців, тут кожен здогадався, кому можуть належати ці рештки. Приїхала поліція, почали доставати, достали босоніжки білі. Він позвонив і сказав, що, мабуть, ваша дівчинка. Тим часом Олена сама дісталася місця знахідки та побачила все на власні очі. Залишки людини. В дуже негарному стані. Своїй матері на таку дитину, на свою дитину так важко дивитися. В грязі, в землі. Я збирала зуби, я збирала косточки, ще їздила. Штани знаходилися на рівні шиї. Нижня частина тіла роздягнута. Має ні штанів, ні плавок. Зникли золоті прикраси, сережки, кулончики, цепочка з руки, 3 кольця. Усі рештки Діани, яка мала модельну зовнішність і зріст 1,70 м, експерти помістили в невеличку картонну коробку 60x60. Як Олена не хотіла, але зізналась сама собі. Це її дитина. Щоб встановити це, жінці навіть не знадобилась експертиза. У Діани форма черепа моя, западіна. В задній частині черепа. Воно не видно. Це отут на голові, у волосах. Ну, коли попробувати рукою, це відчувається так. Другий показатель був на передньому лівому зубі, була мікротріщина емалі. Перед тим ми зверталися до лікаря-стоматолога по поводу нащерпка. Коли Олена стояла перед експертом з черепом в руках, вона одночасно усвідомила 2 надзвичайно болючих речі. Перше – це рештки саме її доньки. Друге – що версія поліції про Жору та уранову шахту розвалилась. Треба шукати справжнього вбивцю. Тож де затримали підозрюваного у вбивстві? Ви почуєте його відповідь, за що він вбив Діану. Ось в цьому місці знайшли телефон Діани. А ось тут, через 10 кілометрів, заховали її тіло. Слідчі знову запросили дані геолокації. За ними і вийшли на одного чоловіка. Хто він? Після численних експертиз рештки Діани віддали мамі. Фактично, голі кістки своєї донечки вона поховала у відкритій троні в білій сукні. Це було велике горе. Всі плакали і йшло, ну це практично все село йшло. Тоді такий спекотний день, пам'ятаю, був. І ми тоді йшли, і оте весільне плаття. Вибачте. Дуже жалко цю дитину, дуже жалко. Тим часом слідство взялося шукати іншого підозрюваного у вбивстві Діани. Допомогти мало точне місце, де тіло заховали. Тож слідчі знов звернулись до даних геолокації. Наскільки я знаю, він цей день розвозив товаришів із барів. І от якраз цей проміжок часу, в який не стало Діани, ніхто не може сказати, де він був конкретно. Тобто в Трепівці він виїхав, додому не приїхав. Слідчі вийшли на 28-річного чоловіка Миколу. Він разом із дружиною та 3-річною донькою живе в сусідньому селі, 14 кілометрів від Субоців. Та коли поліція приїхала за його адресою, виявилось, той майже рік працює в Польщі. Після зникнення моєї доньки 30 августа уїжджає в Польщу. Він ніколи туди не їздив, ніколи не погоджувався. А тут зразу погодився і поїхав.
Цього разу поліцейських вже не треба було просити про відрядження. Разом із польськими копами вони провели спільну операцію та екстрадували чоловіка в Україну. Я думаю, що суди не нужні. Треба зробити самосуд просто. Взяти і задавити підлецю. Якби це лично мою дитину, я б ніякого не суду. Купила б пістолет і вбила. Чесне слово. Дехто думав інакше, пам'ятаючи долю Сашка та Жори, яким шили викрадення та вбивство школярки. Обикновений сім'янин, як і всіх багато. Має дружину, є малолітня донька, працював, тримали господарство. Нічим не вирізнявся, ніде не був в ніяких скандалах. Звичайний чоловік, яких мільйони. Сам підозрюваний запевняє, що ці докази сфабриковані. Я даного злочину не вчиняв, та жодного мотиву у мене не було. Я відвіз брата до села Трепівка. Це було приблизно о 12-й годині ночі, 24 серпня. Після цього я попрямував за місцем свого проживання. Приблизно через годину мені на мобільний телефон знову зателефонував брат та попросив відвезти його додому. Приїхав за ним та відвіз до села Байраки. В подальшому до ранку я пробув вдома. Удома у Миколи розпочалися обшуки. Найбільше слідчих цікавила його машина, що весь час після від'їзду чоловіка простояла в гаражі. Це було справжнім везінням, адже на сидіннях через рік після викрадення та вбивства дівчини експерти знайшли плями крові. Прошу зазначити, що при першому огляді автомобіля слідчими ніяких слідів крові не виявлено. Та через місяць слідчий стверджує, що знайшли сліди крові в авто. Обидва обшуки слідчі фіксували на камеру. Це оперативне відео потрапило нам до рук. Ось кадри заднього сидіння. Слідчі в присутності понятих оглядають автомобільний килимок та знімають чохли на задньому сидінні. Вони білого кольору, і плями одразу б кинулись в очі, але їх не видно. А ось ті самі чохли відзняті через місяць. Експерти вирізають з них ножицями плями крові розміром як 5 копійок. Його дослідили за допомогою експертів, за допомогою там інших препаратів, облазили, подивилися, все, нічого немає, опечатали, поставили. Що спонукало тому, щоб запросити інших експертів, щоб знову ж подивитися той же автомобіль? Уже є сумнів в тому, що як же так сталося, що перші експерти не виявили, потім опечатали, потім виявили. Це всі докази, які на той момент були у слідства. Тому правоохоронці вирішили посадити Миколу на детектор. Ми отримали висновки тієї експертизи і віддали на вивчення незалежному експерту. Щоб з'ясувати, хто насправді причетний до зникнення дівчини, нам довелося провести детектор дружині підозрюваного. Скажіть, хто саме вбив Діану, вам відомо? Хто виявиться маніяком у цій гучній історії? Маніяк, у нього внутрі буде радість. І в чому зізнається підозрюваний? Тільки-но слідчим вдалося вийти на слід та затримати ймовірного підозрюваного, як у цій справі несподівано з'явилась записка. Її підкинули в місцевий магазин. На відомий написав «Шукайте Едика». Хто це? І чи має відношення до викрадення та вбивства Діани? Анонімну записку до слідчих принесли працівники місцевого магазина. Вони знайшли її на сходах, коли вранці прийшли на роботу. А що таке ми це принесли і сказали, що у вас там лежить на наступі? Хто підкинув, що підкинув, ніхто не знає. Шукайте Едіка. Було так написано. У нас в селі є один-єдиний Едік, йому 10 років. Та в цій справі може бути замішаним зовсім інший Едик – двоюрідний брат Миколи, який проживає в сусідньому селі. Слідчі, як отримали записку, навідались до чоловіка. Була записка, проводилась перевірка, призначались відповідні експертизи, перевірялась можлива причетність тієї особи, яка зазначена була в записці. Наразі ця інформація не підтвердилась. Геолокація не підтвердила, що телефон Едика був поряд з місцем знаходження тіла. Його алібі – спав удома. Це підтвердила бабуся чоловіка. Слідчі були вимушені відпустити його.
Але невдовзі стало відомо результати поліграфа, який пройшов Микола. Ми теж отримали ці висновки, які вивчав незалежний експерт Дмитро Попов. Везде, де касається конкретних фактів, які були зв'язані з цим преступлением, у нього реакція отрицання, яка поліграф показує, що це реакція неіскрення. Але на цьому рано було ставити крапку. Результати аналізу фізіологічних реакцій дозволяють експерту зробити висновок. До злочину причетна одна особа. Між тим, ймовірність обізнаності про здійснений злочин належить родичам. Можливо, той самий Едик, двоюрідний брат підозрюваного, все ж таки дещо знає. Та слідчі більше не перевіряли його. За це взялися журналісти гучної справи. Може статися так, що до злочину причетний не один чоловік, а кілька? Ми тут шукаємо одного чоловіка. Його звуть Едік. Це мій сусід через хату, вони не йде. А чого? Якраз з якого тут случилось з Яни Хріненко. Де став переховуватися. Ніхто не знає, де його можна шукати. Ну, батько може знає, то навряд чи. Ну, з батьком опасно там зв'язуватися. Він бивший баюк просто, він трохи дурнуватий. Він в місті Києві. З ним лучше не зв'язувати. Так, він через дуру. Оце там може бути, кричать, їм буває, ну, стрілять може вже. Чесно кажучи, от він там замішаний, він недаром переховується. А батько, видно, сказав, зникне геть і все. Або Едик погано переховується, або взагалі не ховається, бо нам вдалося його знайти і навіть відкрито поспілкуватися. Він знає про анонімну записку, але хто вказав його ім'я, не знає. Поняття не маю, що мається в виду, ну, у нас у кожного, знаєте, от у мене ворогу, по суті, як би, вроді би, як немає. Хто-либо міг це підкинути, недоброжелатель, или, там, я не знаю, от, навести на слід, на ложний слід, на, ну, розумієте. У ніч зникнення Діани, каже чоловік, він сидів вдома і навіть День Незалежності відмічати не пішов. Приїхав з роботи з Києва, приїхав привітати бабушку, може там допомоги, господарство. Браті звали, ну, давно не бачились, давай десь сходимо. Я вечором, будемо так говорити, немножко напахався і, ну, відмовився. Лег смотреть телевізор, лег на пол бабушки в кімнаті, на коврі, на дивані було, ми общались довго. Я навіть не пам'ятаю, як заснув. Миколу 24 серпня Едик бачив. Це було майже о 12-й ночі. Наступного разу брати побачились зранку 25 серпня. Їхали машиною у справах. Увидів ззаді, посередині, ну, пітно крові. Где-то так було. Я говорю, що за кров? Вона говорить, та вчора, я извиняюсь, дебіл один, говорить, шов, там щось так колупався, він їхав на машині. Он остановился, вышел, дал ему по голове, разбил ему голову. Он ему отвез знаменку в больницу и там оставил прийомним и уехал. Але чия ця кров насправді? Ми запропонували Едику пройти тестування на поліграфі, щоб остаточно зняти тінь з його імені. На диво, чоловік погодився. Ви мене знайшли, вам цікаво, ви хочете правду знати. Да, я теж хочу знати правду. Мені Коля не посторонній чоловік, це глошит. Это иногда не выходит из головы, приносит такую душевную боль, будем так говорить. Это неправильно. А ми тим часом зустрілись з дружиною підозрюваного Миколи. Скоро майже рік, як чоловіка затримали за підозрою у вбивстві дівчини. Та вона в це не вірить. Злочин скоїть, особливо такий страшний, то він не здатний на це. Ніколи в житті, за все время проживання, ні разу не бив мене, ну, руки не піднімав. Жили нормально, спокійно. Трирічна донечка підростає без батька. А я не знаю, що відповідати. Кожен раз, де тато, чого тато не приходить до нас, чого так довго нема. Але що Юля знає про ніч, коли зникла Діана? Де був її чоловік? І чому саме його тепер підозрюють у вбивстві? Яким відповіді не нравилися, током били. Його в суботях не було, що він брата відвозив там і все. І більше нічого, бо тому що він був вдома. А через кілька хвилин на те ж саме запитання Юлія вже відповіла інакше. Я точно не знаю, в якій годині він повернувся додому, бо я спала. Жінка помиляється, чи свідомо покриває чоловіка. Аби перевірити це, ми запропонували їй пройти детектор. Після довгих вагань Юля погодилася, але її почало морозити. Дивіться, будь ласка, перед собою. Уважно слухайте питання. Дивіться, будь ласка, перед собою. Це у діло так ноги трусяться, чи я замерзла? Вже б не сказав би, що холодно.
зі своїм чоловіком Колею ви обговорювали, що сталося з 24 на 25 серпня 2018 року? Так. Із Колею ви говорили про вбивство Діани? Так. Скажіть, Коля зізнавався вам у вбивстві Діани? Ні. Скажіть, хто саме вбив Діану, вам відомо? Ні. Ви допомагали приховати гибель Діани? Ні. Чи щирою була Юлія? Як на детектор відреагував Едик? У історії про зникнення та вбивство 16-річної Діани було багато підозрюваних. І згодом слідство зробило висновок. Школярку вбив чоловік, який має маніакальні нахили. Але звідки вони у ідеального сім'янина? Ми знайшли розгадку. Окрім того, що підозрюваного перевірили на поліграфії, його протестував психолог-криміналіст. І він підмітив те, що його насторожило. Під час дослідження експертам візуально спостерігалися відхилення у Миколи від базового типу поведінки на моментах, коли ставилися питання відносно того, чи була зґвалтована Діана, що проявлялося в задоволенні та послабленні м'язі в обличчя, помітна легка посмішка. Що це за поведінка? Невже маніакальна? Маніак? У нього внутрі буде радість. Він завершає убійство, коли він завершає преступлення, це прокручує постійно. Він цим греється, це як батарейка. У чоловіка могла бути мотивація і могли бути половые фантазії, які можуть бути присущі маніакальному поведінню. Невже той, кого підозрюють у вбивстві школярки Діани, маніяк? У чому одразу після затримання зізнався Микола? Дізнаєтесь за мить. Їхав, да. Получилось так, що я її фактично ну, чуть не збив. А вона що, посередині дороги йшла? Ну, достатньо таке, так. Да. Вся там темнота була. І який тебе возникає у нас? Ну, підпіддіть може, коротше, всі діла. Привіт, як діла? Ну, не знасилення, скажімо так. Ставлю машину, вихожу до неї. Ну, не до неї, на встречу їду. Що ти з собою береш щось чи не береш? Палку. Яку палку? Дерев'яну. Дерев'яну. Ну, рішення прийняв, щоб лакати не буде. Покажи, як ти... А так, знизу лакати. Ну, то є так, чи атак. Ну, хтось точно не сказав. Тобто, ну, не атак, зразу атак. Ну, на закрилося вкольє, ударив ще раз, не два. Ну, то є швидко, во всякому случаї. Прийшов, коротше, тут вас валює. Ну ти ж хотів сексу, тебе був. Ну, вже прийняв рішення звалювати. Вона потім затихла і вирішив все вже вернутися, коротше, ну, це, що ну, вона, виходить, вже була сильно в крові. Я до машини її сильно не притулював. Відкрив двері, положив машину. Та відвіз у поле за 10 кілометрів від місця, де наніс перші удари, як згодом встановило слідство. А далі. Ну, зв'язав я ще в області шиї. Затягнув? Ну так. Да. Ізделія зняв, закопав, і потім я вже ще зрозумів, що вона була в крові, що може бути крові багато бути в машині. Я кров, ну, чехли познімав быстренько і підпалив їх вместе з палкою, коротше, лопату кинув в машину, поїхав. Невже рішення вбити незнайомку виникло спонтанно? Чи чоловіка щось роздратувало? Найбільше приголомшує мотив злочину. Получилось так, що я її фактично ну, чуть не збив. Uh-huh. Я її ну, почав кричати, вона почала качати. Ну, на даний момент я можу просто об'яснитися тим, що ну, ну бить почав я її. Почав бити і. Ну, так що вийшло, так що вийшло. Вона почала ще щось визникати, я кажу, ну якого хрена, типу, лазиш. Ну я не знав просто, що обернеться, я зараз розумію, що ну, мені тут буде. Микола зізнався у вбивстві Діани одразу після затримання. Але згодом змінив покази. А чи було щось відомо про злочин рідним підозрюваного? Наприклад, двоюрідному братові Едику, який швидко погодився пройти детектор брехні. Проте, коли ми приїхали разом з поліграфологом, Едика вдома не було. Його телефон на дзвінки не відповідав, а батько гучно лаявся матом. Я не хочу ні мати, ні бачити, ні телефон його, ні
не хочу от него. То, что я там паспорт лежит, батя, это вот это только единственное. Больше ничего, никаких вопросов. Я отъезжаю полностью от этой темы. Не хочу ни на какие вопросы отвечать и разговаривать на эту тему. Все. Тобто, я так розумію, що Едуард відмовляється від поліграфу, так? Не знаю, я вам ще раз говорю, я не знаю. Я вам говорю ще раз, я батько його дам, але я знати його не хочу. А що про вбивство школярки Діани знає дружина затриманого? Це у діло так ноги трусяться, чи я замерзла? Жед не сказав би, що холодно. Зокрема, в ході проведення тесту із Юлією вдалося встановити те, що перше, її чоловік не зізнавався їй у вбивстві. Вона не розуміє, хто дійсно позбавив життя Діану. Юля жодним чином не намагалася приховати сліди вчинення злочину. За вбивство 16-річної школярки Діани підозрюваному загрожує від 15 років позбавлення волі до довічного ув'язнення. Маніакальні склонності в нього, його поведінка, його реакції. Тобто, ну ви розумієте, в 40 років він вийде і що? Хто буде наступним? Висока ймовірність того, що після освобождення чоловік зможе піде на рецидив цього преступлення. Це була гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.